Згідно плану уряду, програми діяльності уряду, стратегії сталого розвитку, уряд повинен був внести 35 законопроєктів, які відносяться до предмету відання нашого комітету. На сьогоднішній день це виконано на 95%, за що я хотів би подякувати міністру економічного розвитку і міністру юстиції. Тому що дійсно наша плідна співпраця, я вважаю, що цей показник взаємодії міністерств і комітетів найкращий на сьогоднішній день у нас.